В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу. І кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Господи, сину Давида, допоможи! Що вона собі думає, іноземка? Не буде Ісус їй допомагати. Змилуйся наді мною, Господи! Агов, чужоземко, не турбуй нашого Господа. Навіть не наближайся до нього. Господи, допоможи! Урятуй мою дитину, Господи! Ця жінка постійно кричить. Я вже не можу чути цього вереску. Впусти, чуєш? Впусти! Господи, допоможи! Моя донечка, злий дух її мучить. Ісусе, допоможи їй. Бо ходить за нами і кричить, кричить, кричить. Уже немає сили її слухати. Я посланий врятувати ізраїльтян. Господи, змилуйся, допоможи! Не личить брати хліб у дітей і кидати його щенятам. Моя дочка не щеня. Як він може так казати? Піду краще. Чому він мене ображає? Ні, не піду. Тільки Ісус може її врятувати. Так, Господи, але щенята їдять крихти, що падають зі столу їхніх хазяїв. Жінко, велика твоя віра. Від цієї хвилини дочка твоя одужає. Дякую, Ісусе, я знала, що ти її врятуєш. Ця жінка не образилася? Я б так не зміг. Угу, а уявляєш, як їй було прикро? Знаєш, вона нагадала мені Оксанку. А в моєму будинку живе Влад. Він дуже розбирається на комп'ютерах. От я й пішла до нього. О, а тобі що потрібно? Двері не переплутала? Ні. Можна увійти?
Привіт. Владе, що це? Що вона тут робить? Ще тільки дівчиськ нам не вистачало. Давай, кажи, чого приперлася? Я, розумієш, моїй сестрі потрібно зробити проєкт з географії. А я тут до чого? Їй потрібно, то хай робить. Вона захворіла, а інтернет у нас вилетів і... І? Не буду я займатися дівчачими проблемами. У нас теж важливі справи. Дозволь мені скористатися твоїм комп'ютером. Ви чули? Ану марш звідси! Чому ти так? Я ж навіть не для себе прошу, а для моєї сестри. Це дуже важливо. Ну, будь ласка! Ну, добре вже. Сідай. Що там у тебе? Ти на мене не ображаєшся? За що? Звичайно, ні. Просто хочу тобі щось сказати. Що? А, зрозумів. Ранок, нам пора.